зробили таку важку роботу, і що маємо дуже велику надію, що дівчата впораються із своїм хвилюванням і з своєю грою, тому маємо такі, скажімо так, непоганий настрій на цю гру, я так сподіваюся. Ми відпочили, відновились, зараз розбираємо цю гру і готуємось, щоб зробити як можна менше помилок. По-перше, треба зіграти дисципліновано і ще раз дисципліновано. І виконувати ті домовленості, ті настановки, які ми розбираємо і які треба виконувати в грі. Але це все легко, да, на папірі, а дуже важко, тому що і суперник нас розбирає, і немає в нас такої ж, да, скажімо так, зіркової майстерності, щоб виконувати все. Тому граємо серцем, граємо емоціями, це жінки. Тому з цим треба впоратись. Все дуже важко проходить, але дівчата молодці, грають, сражаються, завжди з радістю приїжджають грати за свою країну. Це головне для мене. Зараз кожна перемога українців будь-де, в якому там, чи в спорті, чи в першу чергу ясно, що це на передовій, які хлопці нас боронять і дають нам змогу тут бути. Тому кожна перемога, да, ну, в любій галузі для України це дуже супер, і це підтримує націю і дає їй якийсь поштовх для боротьби в майбутньому, щоб зробити саме головне – перемогти нашого ворога. Це дуже допомагає, коли за тебе вболівають, женуть, знаю по собі, ну, виростають крила у дівчат, тому це дуже важливо.